Параграф 13. Англія. англо Королівства. Від кінця 1 до кінця IV століття острів Британія був провінцією Римської імперії, крім північної частини сучасної Шотландії. Більшість населення становили кельти. Від середини 5 століття розпочалося масове вторгнення на територію Британії-германських племен. Англи та Юти походили з Ютландського півострова сучасна Данія, а Сакси із земель між річками Ельба та Рейн, сучасна Німеччина. На півдні Британських островів вони утворили сім королівств. Королівствами англів були Останглія, Мерсія і Нортумбрія, саксів, Есекс, Оесекс, Сасекс і Ютівкент. Усі германські племена розмовляли різними говірками, але поступово поширювалася та переважала мова англів із мерсії. Цю мову почали називати англійською, а саму країну Англією. Підкорене населення Англії переважно кельти, і завойовники поступово об'єдналися в один народ, який дістав назву англосакси. У результаті англосаксонського завоювання римська культура та звичаї зникли. Германці принесли із собою на острів і традиції правління германських племен. Після завоювання германські вожді стали королями. Король спирався на особистий загін воїнів. Водночас при королі існувала створена із представників знаті Рада мудрих або тих, хто знає звичаї, яка обмежувала королівську владу. Вона затверджувала нові закони і, в разі необхідності, могла усунути старого та обрати нового короля. В англосаксонських королівствах також поширювалося християнство. У наслідок діяльності ірландських і римських проповідників воно утвердилося на острові. Створена церковна організація підпорядковувалася Риму. Англія і Вікінги. Англосаксонське завоювання Британії стало для неї не останнім. Англія першою зазнала руйнівних нападів вікінгів і постраждала від них найбільше. Перший такий напад датується, як ви вже знаєте, 793 роком. У 9 столітті боротьбу проти вікінгів очолив король Альфред Великий. Для війни проти данців, так в Англії називали вікінгів. Альфред, замість звичного англосаксонського ополчення, створив армію з професійних воїнів-рицарів. За рішенням короля кожні п'ять англосаксів мали озброювати і забезпечувати всім необхідним одного воїна, який служив в армії. Це дало можливість Альфреду вести тривалу війну і не дати занепасти господарству. У той самий час англійське суспільство почало набувати рис феодального. Крім створення рицарства, за наказом короля Альфреда, почали будувати бурги, фортеці з вартовими загонами і кораблі для захисту морського узбережжя від загарбників. Для ведення війни король запровадив перший постійний податок із населення данські гроші. Багато уваги король Альфред приділяв розвідку освіти і науки. При своєму дворі він відкрив школу, де інколи сам викладав. Також з'явилися школи в центрах єпископств. За наказом короля латинські книги перекладалися англосаксонською мовою. Велике значення для посилення єдності країни мало створення збірника законів, правда, короля Альфреда. Який містив давні англоСаксонські закони. Нормандське завоювання Англії. У боротьбі проти данців англоСАКсам допомогло герцогство Нормандія, що існувала на узбережжі Північної Франції. У 1066 році, скориставши смертю короля Англії герцог Нормандії, Вільгельм вирішив захопити англійський престол. Велика армія герцога вторглася в Англію. 14 жовтня 1066 року Вільгельм розбив англійську армію на чолі з королем Гарольдом у битві під Гастінгсом. Король Гарольд загинув у бою. Армія нормандського герцога вступила до Лондона, де 25 грудня 1066 року він став королем Англії під іменем Вільгельм I – завойовник. Англосаксонська знать, що не визнала владу нового короля, втратила свої володіння. Їх отримали нові володарі країни. Сам король став найбільшим землевласником країні та надавав землі своїм прибічникам баронам. На своїх наближених він замінив і верхівку англійської церкви. Король і барони вкрили всю Англію кам'яними замками. У самому Лондоні на березі річки Темза було побудовано королівський замок Тауер, що став символом влади нових володарів країни. Із часом Україні запанував мир, припинилися данські набіги та особиці знаті. Зміцненню королівської влади сприяло те, що Вільгельм І установив порядок, за яким усі васали підкорялися не лише своїм сеньорам, а й королю. Вільгельм І створив міцний апарат управління своєю державою. Країна була поділена на графства, на чолі яких стояли шерифи, призначені королем. Шерифи відповідали за збір податків до королівської скарбниці, здійснювали судочинство і управляли графствами від імені короля. Перетворення, які розпочав Вільгельм Перший, посилили королівську владу, і Англія стала централізованою державою. Зростали міста, розвивалася торгівля. Лондон перетворився на великий торговельний центр. Англійські купці продавали вовну, яка поступово ставала головним товаром англійської зовнішньої торгівлі. Політику, започатковану Вільгельмом І, продовжив його молодший син Генрі І. За його часів, велику роль в управлінні країною відігравала постійна королівська рада. До неї входили вищі посадові особи держави королівські, скарбник, керівник, канцелярії, судді та вірні королю, представники знаті. Вищою судовою установою в країні став постійно діючий суд королівської лави. За дорученням короля судді їздили графствами та розглядали там судові справи. Було створено казначейство, що називалося палатою шахової дошки. Воно відповідала за надходження податків. Перші плантагенети. Після смерті Генрі І, який не залишив нащадка престолу, розпочалася міжусобиця, яка тривала 20 років. Престол посів його онук, молодий граф Анджуйський Генрі, що започаткував династію плантагенетів, яка правила країною до кінця 14 століття. Він отримав ім'я Генрі Анрі ІІ Плантагенет. Усі свої сили невтомний Генрі II поклав на те, щоб відновити міцну королівську владу. Він наказав зруйнувати замки феодалів, які брали участь у міжособній війні. Також він запровадив судову реформу. Кожна вільна людина в Англії отримала право за певну плату звертатися до королівського суду, оминаючи суд баронів. Королівські судді, що їздили країною для розгляду справ на місцях, залучали присяжних. Ними ставали 12 місцевих жителів, які складали присягу на Біблії, що чесно вестимуть справу. Завершивши розслідування, присяжні доповідали королівському судді, який призначав покарання винному або звільняв невинного. Так виник суд присяжних, що діє і зараз. Завдяки судовій реформі Генрі II здобув підтримку дрібних рицарів, селян, міщан, які вбачали в ньому свого захисника. До того ж, діяльність королівських суддів стала джерелом великих прибутків до скарбниці короля. Король здійснив також військову реформу. Служба рицарів у війську, як васалів короля, обмежувалася певною кількістю днів на рік. Генрі II дозволяв деяким рицарям не служити у війську. За це вони мали сплачувати королю щитові гроші, на які утримувалося наймане рицарське військо, що значно зменшило залежність короля від місцевих феодалів. Водночас було зміцнено ополчення. Кожна вільна людина була зобов'язана мати зброю і з'являтися з нею для участі в королівських походах. Генрі II плантагенета вважають одним із найвидатніших королів середньовічної Англії. Однак управління величезною англо-французькою державою потребувало значних зусиль. Під час правління його синів Річарда Левове Серце та Джона Іоанна Безземельного країна швидко занепала. Велика хартія вольностей. Король Річард І Левове серце був блискучим полководцем, талановитим поетом і музикантом. Але за своє життя провів в Англії лише кілька місяців. Жага слави штовхала його до участі у хрестових походах або він проти Франції. Боротьбі проти французького короля присвятив своє життя і його наступник Джон Безземельний. У війні проти Філіпа 2 августа він зазнав поразку за поразкою і, врешті-решт, втратив більшість французьких володінь. Джон Безземельний розпочав боротьбу і проти папи римського, але також її програв. Він був змушений визнати себе васалом папи та щороку сплачувати йому данину. Постійне збільшення розмірів податків, різноманітні побори чиновників та невдалі королівські авантюри викликали невдоволення в країні. Водночас англійські барони, відчувши послаблення королівської влади, розпочали боротьбу за розширення своїх прав. Приводом до неї стало оголошення Джоном Безземельним у 1215 році підготовки до чергової війни проти Франції. Рицарі не хотіли брати в ній участь, вважаючи це безнадійною справою, та розпочали повстання. Керували ним великі барони півночі Англії. Повстанці рушили на Лондон і захопили його за підтримки городян. Король, узятий у полон, був змушений прийняти вимоги повстанців і підписати 15 червня 1215 року складену баронами Велику Хартію вольностей. Проте одразу після підписання хартії король відмовився її виконувати. Розпочалася війна, у розпал якої Джон Безземельний помер. Заснування англійського парламенту. Новим королем Англії барони визнали малолітнього сина Джона Генрі Третього. Слабкий та безхарактерний Генрі Третій завжди перебував під стороннім впливом. Спершу неповнолітнім королем керували барони. А після одруження він потрапив під вплив родичів своєї дружини-француженки. Він роздавав іноземцям посади і землі, викликаючи цим обурення англійських баронів. Міщани, рицарі, вільні селяни також були невдоволені стрімким зростанням кількості державних урядовців. Навесні 1258 року, попри неврожай і голод країні, король зажадав від баронів третини їхніх доходів на завоювання Сицилійського королівства. Барони категорично відмовили королю в грошах і зібрали скажену раду, яка по суті захопила владу. Однак панування баронів не влаштовувало інші верстви населення. Рицарі міщани і селяни почали. Виступати проти баронів. Англію охопила громадянська війна між баронами та королем. Противників короля отчолив граф Сімон де Монфор. Навесні 1264 року він розбив королівську армію а захопив у полон Генрі III та його старшого сина Едварда. На деякий час Сімон де Монфор став правителем країни, лордом протектором, 20 січня 1230. 1965 року у Вестмінстері він уперше зібрав раду, на яку, крім представників Вищої духовної та світської знаті, запросив подвоє рицарів від кожного графства і подвоє міщан від кожного великого міста. Рицарів обирали всі вільні платники податків графства, а міщан органи самоврядування міст. Ця рада дістала назву парламент. Так в Англії виник станово представницький орган влади. Перемога над королем не припинила громадянської війни. Навпаки, вона спалахнула з новою силою. Селяни громили маєтки прибічників короля, відмовлялися працювати на баронів. Більшість баронів, наляканих війною, перейшли на бік принца Едварда, який після втечі з полону став організатором сил короля. Військо Сімона де Монфора було розбито. Він загинув у бою. Владу короля Генрі III було відновлено. Однак за роки громадянської війни і королі, барони переконалися в необхідності зважати на інтереси інших верств населення. Основні права англійського парламенту переважно сформувалися в другій половині 13-го на початку XIV століття. Від 1295 року парламент в Англії почав збиратися систематично. Він мав право затверджувати податки і видавати закони. У 1343 році в парламенті утворилися дві палати. Верхня палата називалася палатою лордів та складалася з духовних лордів, архієпископів, єпископів та абатів і світських лордів-баронів. До Ніжної палати палати громад входили рицарі від графств і міщани. Вільні селяни та бідні міщани в парламенті представлені не були, а залежним селянам узагалі було заборонено брати участь у виборах. Отже, у 13-14 століттях в Англії сформувалася централізована держава у вигляді станова представницької монархії. Англія в XIV столітті. У 1377 року парламент затвердив додатковий податок, який мали сплачувати всі піддані, що досягли 14 річного віку. Цей податок став важким тягарем для населення, крім того, що у 60-70-х роках 14-го століття Англію охопив рух за реформування церкви. Його ідейним натхненником був Джон Вікліф, священник і професор. Оксфордського університету. У своїх проповідях Джон Вікліф заперечував владу пап, доводячи, що ті не мають отримувати від Англії данини. Він закликав до конфіскації майна церкви, здешевлення церковних обрядів тощо. Заклики Джона Вікліфа знайшли відгук у різних верств суспільства. Під впливом його ідей парламент прийняв спеціальний статут, який забороняв звертатися до папи римського як до вищої інстанції в судово-церковних справах. А англійський король відмовився від сплати данини папі. Селянство ж сприйняло ідеї Джона Вікліфа як заклик до виступу проти феодалів. Збурене новими податками англійське суспільство в 1381 році підняло повстання, яке очолив Вот Тайлер. Повсталі вступили до Лондона. Вірячи в доброго короля, вони прагнули розповісти йому про утиски з боку феодалів і оголосити свої вимоги. Молодий король Річард II, щоб виграти час майстерно, виконав роль захисника простих людей. Під час чергових переговорів Вода Тайлера було вбито. Селяни, втративши ватажка, були розгублені, і королівські загони швидко придушили повстання. Війна червоної та білої троянд. Поразка в столітній війні викликала політичну кризу династії Ланкастерів, що прийшла до влади в 1399 році. Проти ланкастерів виступив герцог Йорський Річард. У 1455 році Річарда оголосили регентом королівства, хоч у Генрі VI Ланкастера був син. Така ситуація не влаштовувала ланкастерів, які не бажали поступатися Йоркам. Зрештою, палацові інтриги переросли у відкриті збройні сутички між прихильниками двох родин, а потім у громадянську війну, що дістала назву війна Троянд або війна. Червоною елемент герба ланкастерів і білою елемент герба Йорків Троянд. На початку війни успіх був на боці Ланкастерів. У 1460 році під час однієї з битв військо Річарда було розбите, а сам він загинув. Проте вже наступного року син Річарда став королем під іменем Едвард IV. Посівши престол, Едвард IV відібрав усі землі в ланкастерів та їхніх прихильників. Роздаючи ці володіння, знаті, він тим самим заручився її підтримкою. Едвард IV також сприяв розвитку торгівлі, проте за це вимагав від купців і банкірів усіляких подарунків і позичок, які не повертав. Із парламентом він не знайшов спільної мови, тому скликав його рідко. Політика короля викликала невдоволення навіть у його прихильників після смерті Едварда IV королем мав стати його 13-річний син Едвард V. але брат покійного короля Генрі VI, герцог Річард Глостер, наказав ув'язнити його разом із 10-річним братом у Тауері і проголосив себе королем Річардом III. Річард третій розумів, що війна остаточно зруйнувала старі відносини, і країна прийме будь-якого короля, який забезпечить мир, знизить податки та наведе лад у державі. У цьому напрямі він і діяв, чим здобув прихильність населення. Однак над ним тяжіли чутки про його причетність до смерті двох синів Едварда IV. Зрештою, противники Річарда III об'єдналися навколо одного з останніх ланкастерів, який жив у вигнанні Генрі Тюдора. Він зібрав військо і висадився в Англії. Біля містечка Босфорт зійшлися дві армії. Річард III був зраджений, його армія розбіглася. Сам він загинув на полі бою. Корона з його голови відразу була покладена Генрі Тюдору, який став правити під ім'ям. Генрі VII. Щоб остаточно примирити сторони, Генрі VII одружився з єдиною представницею Йорків, а у своєму гербі поєднав червону та білу троянди. Війна, що тривала 30 років, нарешті закінчилася. У парламенті, який Генрі VII скликав після перемоги, залишилося лише 20 лордів із 50. Це свідчило про те, що майже вся родова аристократія Англії загинула на полях битв. І її заступила нова, яка сповідувала нові моральні принципи, була залежно від короля та не обстоювала феодальні звичаї. Майже зникла система васалітету, а замість неї почала діяти система ліврейних почтів. Отже, в Англії відбувалося руйнування старих феодальних традицій і становлення держави нового типу, що базувалася на необмеженій владі монарха та розгалуженій системі державного апарату.